перепрошуємо, що ми вам заважаємо наводити красоту. Там через 40 хвилин виходити на концерт, але все нормально. Велика сцена концертного залу Монте Капуто перед великим, довгоочікуваним благодійним концертом. Незабаром тут будуть лунати пісні, які сьогодні разом співає вся країна. І я впевнена, що глядачі в залі будуть підспівувати. А поки що ми чекаємо на солістку гурту «Казка» Олександру Заріцьку і намагаємось відчути, яка тут панує атмосфера. І скажу вам чесно, атмосфера класна. По-перше, велике спасибі за те, що ви погодились дати це інтерв'ю перед концертом. Ви знаєте, ми з вами з одного міста, я теж з Харкова. Так, мені вже розказав такий невеличкий секретик. Мій менеджер розказав, що ви теж з Харкова. Ви знаєте, мені здається, що в Харкові навпаки, хай це буде звучати, може, так дуже-дуже, знаєте, бахвально, але найкращі люди з Харкова. Ну, взагалі з України багато класних людей, але з Харкова дуже багато талановитих людей. Це правда, з Харкова дуже багато музикантів, і журналістів, і кіно знімають багато людей з Харкова, тому так, я не знаю, з чого це можливо, тому що там дуже багато університетів, або навіть не знаю, але з Харкова багато реально артистів. Ви з сім'ї адвокатів, юристів, і ви теж закінчили нашу Харківську національну юридичну академію. Що трапилось в вашому житті, і ви цілком змінили рішення бути адвокатом? Ну, я ніколи не хотіла бути адвокатом, почнемо з цього. Це була якось незнання, мабуть, взагалі, чого я хочу, чим я хочу займатися в житті. І мій тато з бабусею просто проявили цю ініціативу, щоб у мене була якась класна освіта, тому ми вчилися на юриста, але я завжди хотіла робити щось творче. Це не завжди була музика. Тобто я була там, спробувала і ходити на акторські якісь курси, і ви танцювали дуже добре. І танцювала, так, але якось от все ж таки музика мені завжди подобалась не те, щоб співати, а саме слухати музику, знаходити якісь нові звучання, нові якісь гурти постійно, нових артистів. Оце завжди саме якась новизна в музиці, ось це все прогресивність, це мене завжди тягнуло дуже сильно. І сам шоу-бізнес в плані от музичний мені, мабуть, більше всього подобається. Скажіть, будь ласка, якщо б не війна, що б ви зараз робили, як ви думаєте? Якщо б не війна, я думаю, що ми б вже написали б альбом, тому що війна дуже погано впливає на артистів в плані творчості. Я думаю, що війна не може взагалі нічого доброго нести, але дуже багато артистів під час війни не можуть писати взагалі нічого, тому що це дуже така стресова, зазвичай артисти взагалі дуже часто думають про кінець кар'єри і все таке, але тільки ось зараз більш-менш виповнивши вже велику роль там в допомозі армії і в багатьох десятках і може навіть сотнях концертів, ми почали думати вже про себе трошки і реально почали вже записувати альбом, тому що давно не було музики, з березня ми не записували нічого.
і треба вже якось робити нове, тому ми дуже всім вже обіцяємо до весни зробити альбом. У вас був перший альбом «Карма», потім «Нірвана», потім «Світ». Зараз яку назву? Ми хотіли зробити «Світ 2.0», але не знаю, всі чекають прям великий повноцінний альбом з новими всіми піснями, тому що цей альбом «Світ» був, там було декілька пісень, які вже існували раніше, там було багато колаборацій, там було багато таких якихось експериментів, але хочеться, я знаю, що всі дуже чекають саме такий альбом, до якого вони звикли. Тобто це багато різних таких пісень з фольклорними нотками. Люди чекають наш звичний альбом, тому я думаю, що це буде повноцінний третій альбом. Ми не вважаємо, мабуть, «Світ» за такий прям повноцінний альбом. Мікрофон, кричіть. Ну так, Західна Україна, яка неймовірно прийняла усіх українців цією зимою, цією весною. Це було дуже тепло. І дякую, в нас найкрутіша країна в світі. Ви бачите, вона велика, і ми всі з різних куточків, але ми всі тримаємось. Коли настає ось таке горе, коли настає така ситуація, Україна вся тримається разом і нікому нічого не буде віддавати, правильно? Тому що в нас всі українці, неважливо звідки ми. Ось ви бачите прекрасний приклад України. Всі згуртувались і працюємо. Вас називали українською Адель, і ви стали відомою завдяки проєкту «Голос України». Так. І зараз ви будете тренеркою на 12-му «Голосі України», який має бути благодійним, оскільки я знаю, вони збирають гроші на ось ці прилади аеророзвідки. Ми знімали ще взимку цей сезон. Ми зняли майже все, окрім прямих ефірів. Ми зняли, нам ще залишилось трошки нокаутів дозняти і прямі ефіри. Ми вирішили, що цей сезон має вийти до кінця, всі мають побачити цих неймовірних співаків, які прийшли в цьому сезоні, тому що він, мені здається, найсильніший. Дуже багато різних артистів, не просто всі співучі, дуже багато гуртів, дуже багато саме з українських, знаєш, цих фольклорних артистів. У нас декілька було в нашій команді, і співочість завжди допомагає. Я думаю, що якраз в такі часи, як зараз, людям дуже корисно буде і дуже допоможе подивитися саме музику, послухати, відпочити трошки душею. Я думаю, що це зараз дуже-дуже потрібно нашим людям. Підтримати наших героїв. Ви поїздили по світу, ви були в Нью-Йорці, де ви співали гімн України під жовто-блакитним прапором, ви були в Каннах у Франції. Як зараз донести світові правду про те, що відбувається? Це таке питання, на яке я вже півроку стараюсь сама собі відповідати. Кожен раз стараюсь міняти тактику, кожен раз стараюсь знаходити якийсь підхід до людей, тому що кожна публіка різна. В кожній країні люди по-різному відносяться до всього цього. Звичайно, байдужих немає, але є такі, що не до кінця розуміють, що відбувається, є такі люди, які вже трошки втомились від цього всього. Тому в кожній країні я стараюсь робити це все по-різному. Наприклад, в Америці американці люблять
простоту в подачі слів і люблять швидко сприймати ситуацію, інформацію. Тому там ми кажемо все тезисно, швидко і просто, і ще бажано декілька разів. В тих же Каннах ми, наприклад, старалися це робити більше через творчість, показати українську культуру в музиці і більше там співати народних пісень. Їм це більше підходить і там бути вдягненими прям в наших традиційних образах. Тому, тобто, реально в різних країнах все по-різному. Ось ми плануємо скоро поїздку в Японію і теж зараз думаємо, як це все подати людям. Я 2 місяці була в різних країнах. Розповідала про те, що в нас війна, про те, що нам потрібна допомога. І коли більш-менш стало спокійно там біля Києва, то ми повернулись. Це було 9 травня. І це найкрутіше, що сталося зі мною в моєму житті, повернутися додому. Я завжди, коли співаю цю пісню, я пам'ятаю про людей, які ще не повернулись додому. Ці люди зараз розкидані по всьому світу, і єдина моя мрія, щоб війна закінчилась, і ці люди, повернулись додому і жили щасливо. Слава Україні! Херсон – це Україна! І Маріуполь – це Україна, і Харків – це Україна, і Донецьк, і Луганськ, і Херсон – це Україна. Ми не будемо ділити нашу територію, це все наша країна, і це все українці, які хочуть жити в себе вдома. Правильно? Ми плачемо, слухаємо музику. Будь ласка, я знаю, як це буває. Українці в нас настільки неймовірні люди, що вони самі все знають. Я тільки хочу сказати, що наш гурт дуже старається, щоб прославити нашу країну. Я знаю, що українці сильні, вони не опускають руки ніколи, тому я бажаю вам більше посміхатися, хоча зараз це дуже важко, але це допомагає, настрій допомагає йти далі, настрій допомагає перемагати. І пам'ятайте, що перемога не за горами. Це правда, і просто треба зробити так, щоб вона була трошки швидше, тому що нашим бійцям дуже важко там. І українці мають пам'ятати, що треба допомагати ЗСУ. Це дуже важливо кожен день по 5-10 гривень кидати на різні потреби, тому що якраз хлопцям там і дівчатам потрібно постійно все. І українці знають, що вони найкращі. Мені нічого їм сказати, вони і так це знають. Дуже дякую. І І я вам зустрінемось дуже після війни. Зустрінемось Десь після в Харкові, війни. в Києві. Гарного вам концерту. Дякуємо. Дякую вам. Привіт, Кіпр! Слава Україні, Кіпр! Окей, підніміть ручки, хто з України? Оу-ля-ля! Нічого собі. Клас! Тому сьогодні ми розмовляємо тільки українською чи трошки англійською? Окей! Супер! Супер! Хто знає пісню? Давайте разом зі мною, добре?
обіймати.